Доброго вечора. В ефірі новини ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Чоловіконкому затвердив тариф на нові автобуси. Миколаївські правоохоронці затримали сутенерів. Сьогодні члени виконкому Миколаївської міської ради затвердили тариф на проїзд в нових комунальних автобусах МАЗ. Він складає 5 гривень. Тариф на проїзд у муніципальних автобусах затвердили з третього разу. Кілька засідань до сьогоднішнього для встановлення тарифу не вистачало голосів. Начальниця відділу цін та цінової політики Олена Боличевська каже, 5 гривень – ціна нерентабельна. Втім, поки транспорт працюватиме у тестовому режимі, ціну не підвищуватимуть. З урахуванням вартості зняття з амортизації, те, що я озвучував на комісії, буде 6,21. При цьому, як я говорила, у нас невизначений пасажиропотік. Нові автобуси вийдуть на маршрути 5 липня. В тестовому режимі працюватимуть 3 місяці. Для того, щоб ми могли зрозуміти реальну вартість проїзду, для того, щоб ми могли зрозуміти, скільки людей проїде на цих автобусах, скільки заробить підприємство і скільки треба буде датувати. Ми повинні поїхати, і остаточний розрахунок ми вам дамо після тимчасової постановки на ці маршрути. Нагадаємо, 21 травня Миколаєві на Соборній площі презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть через 3 тижні. Пізніше мер Олександр Сінкевич заявив, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на 23 комунальних автобуса, які місто придбав у лізинг за 73 мільйони гривень, так як багато хто переживає за їх цілісність через недобросовісних водіїв. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У 2020 році департамент житлово-комунального господарства відремонтує дах на вулиці Нагірній, 11. Про це сьогодні розповіла речниця департаменту Лариса Зайцева. У 2019 році заплановано внести зміни, провести коригування проєкту, перерахувати кошторис на капітальний ремонт. І тоді вже буде з'ясовано, скільки потрібно буде коштів або зробити безпосередній ремонт. Якщо навіть будуть перерозподіл коштів, а ви бачите, що сесія ніяк не може відбутися, навіть якщо за ітогами 9 місяців буде перерозподіл, додаткові кошти вскривати дах у жовтні вже буде недоцільно. То, мабуть, то ми плануємо, що у 2020 році буде виконаний капітальний ремонт. Нагадаємо, у 2017 році мешканка будинку за адресою Нагірна, 11, Наталія Семенченко написала звернення до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича з проханням звернути увагу на проблему з дахом. Отримала відповідь від його тодішнього заступника Микитича Мокричана Дишвося, що житловий будинок увійшов до пооб'єктного плану, а ремонтні роботи будуть виконані протягом поточного року. Мені відповіли, що в 2017 році у нас буде проведений капітальний ремонт, і що гроші на роботи виділені, підрядники найняті і роботи будуть зроблені. Мене 2017 рік, нічого не рухається з мертвої точки. Я повторно прийшла до департаменту. Мені сказали, що будуть повторно переглядати кошторис через цю плиту, тому що це вже інші гроші. І знову ж таки все заглохло. Цьогоріч Наталія Семенченко повторно зверталася до міської ради. Отримала відповідь. Нам відповіли, що на наш будинок з нашою проблемою не розрахований бюджет міста. Тобто на нас гроші не виділені. Розумієте, коли будинок в такому стані, ми просто боїмося, що він складеться як картковий будиночок врешті-решт і реально загинуть люди. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева підтвердила інформацію. У 2017 році на Нагірну 11 направили підрядну організацію. Було терміново прийнято рішення щодо тимчасового накриття дахом, скатним дахом, аби закрити цей провал. Але для того, щоб закінчити і виконати повністю капітальний ремонт даху, потрібно було внести зміни до вже готового проєкту, бо були потрібні зовсім інші роботи. Додаткові роботи по відновленню перекриття. 77-річний Валерій Бахмаш мешкав в цьому будинку 17 років. Живе на 9-му поверсі. Його квартира знаходиться під місцем, де просіла балка. А от ця плита тримається, плити, от там плита, і от ця. От просіла балка на
сантиметров на 30. А почему просила? Вот здесь она должна была на стенку лечь, на стенку. А здесь она на край кирпича, ну где-то вот, вот край балки, вот здесь 10 сантиметров. Она обрушила, ну перепад там температур, погодные условия, зима, лето. И она потихоньку, вот этот угол обрушился, а эту стенку толкает вот туда, сама балка проходит вниз, и, естественно, плиты вот эти садятся вниз. А так дах виглядає зверху. Поверхня нерівна, в місці над балкою утворилася заглибина. Очень наглядно видно, що тот угол провалений. Провалений, ну що, здесь, коли дощ йде, здесь завжди лужа стоїть. Ну, чим ми спаслись немножко, що ми здесь посіли рубіруют. Ну, за свої кошти ми, звісно, купили все. Ніхто нам нічим не помог. Здесь как будто бомба замедленного действия. То ли сегодня, то ли завтра это провалится, развалится. Ну, а делать надо все. 1 вересня 2018 року будинок на Нагірній 11 перейшов на утримання управляючої компанії «Місто для людей». Мешканці будинку телефонували на гарячу лінію компанії. Відповіді не отримали. Ми зателефонували директору «Міста для людей» Анатолію Биценку з проханням прокоментувати ситуацію з дахом. Слухавку він не взяв. Світлана Кльосова, Василь Філімон, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Миколаївські правоохоронці у ході спецоперації викрили діяльність сутенерів, які у трьох квартирах міста створили бордель для іноземних клієнтів. В операції взяли участь 80 правоохоронців, які протягом півроку відстежували діяльність сутенерів. Поліцейські викрили схему, участь в якій брали також водії таксі, власники житла, адміністратори та повії. Да, ми з міста Миколаєва. Да. А як здесь оказались? Сняли квартиру. В какой залі? Захотіла мужу змінити. Я знаю этих ребят. Вот а девушки двоих. Кто такие? А девочек с девочками не пришли ко мне. Ну, кто эти ребята? Ребята это бизнесмены. А что они вот делают? Ну, знают они меня. Взрослые девчонки сидят себе, отдыхают. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що організаторками є жінки 41, 44 та 66 років. Між собою вони не були знайомі, проте обслуговували одну категорію клієнтів. Сутенерки винаймали три квартири у Миколаєві, де більше 10 повій надавали послуги. В рамках кримінального провадження було встановлено, що група осіб налагодила злочинну діяльність по забезпеченню надання сексуальних послуг особам із жіночої статі для іноземців, а саме моряків, які прибували в порти міста Миколаєва. В ході реалізації було проведено 21 санкціонований обшук, в ході яких було вилучено грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерна техніка, автомобілі. Чотирьох осіб було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Сутенеркам загрожує від 4 до 7 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні з Миколаєва на відпочинок до дитячого табору «Маяк» поїхали 337 дітей різних соціальних категорій. Анастасія Габко – жінка, військовослужбовець та дружина учасника бойових дій на сході України. До табору відправляє 8-річного сина. Папа у нас є як тато у нас учасник бойових дій. Дитина отримала безкоштовну путівку до табору. Їде вперше. Ну трошки, звичайно, хвилюється, але настрій загалом добрий, налаштований позитивно. Така підтримка, звичайно, необхідна для дітлахів, адже влітку діти мають відпочивати, оздоровлюватись. Відповідно, це вплине на їх здоров'я протягом року. Звичайно, необхідна така підтримка. Я сьогодні вперше буду їхати до табору на море, і мені буде дуже весело. Я хотів поїхати в табір на море і побути вперше в таборі, бо ніколи не був там. Надія Гетьманцева проводжає до табору сина Дмитра. Хлопець – музикант. Їдуть до маяка з друзями з музичної школи. Отримали путівку від міста, як обдарована дитина. Завдяки нашій музичній школі номер 5. У нас дуже гарна школа. Дітей, які добре навчаються, багато виступають, займають місця. От нас отак нагородили цього разу. Ми завершуємо, закінчили музичну школу. От багато є нагород, багато перших місць, гран-прі.
виступали переможці. Ну, отак. Я займаюся музикою, я граю на гітарі, в оркестрі, на домрі. Літо люблю купатися на річці, відпочивати з друзями та грати з ними. За рахунок міського бюджету до табору їдуть 10 вихованців комунального закладу «Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації дітей». Діти перебувають у нашому закладі певний час і для зміни для зміни обстановки, там, умов перебування, нові знайомства, нові спілкування. Це я вважаю дуже важливим. Представниця адміністрації табору «Маяк» Ірина Остандова говорить, програма підготовлена для дітей з різними вподобаннями. Програма у нас дуже цікава. Програма у нас дуже цікава, охоплює як спортивні заходи, так і розважальні. У нас дуже багато спортивних споруд в таборі. Зокрема, мотузковий парк, футбольне поле, баскетбольна площадка, багато альтанок для занять хореографією. Путівки до дитячих таборів придбані за гроші міського бюджету. В цьому році було заплановано оздоровлення 1946 дітей пільгових категорій міста Миколаїв на суму 12 мільйонів 819 тисяч 600. Сьогодні ми відправляємо 337 дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги та підтримку, до дитячого оздоровчого табору «Маяк», який знаходиться на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківці. Це другий заїзд дітей пільгових категорій. Депутатка міської ради Наталія Мандзюк говорить, до кінця літа зможе відпочити більше дітей, ніж заплановано. У нас триває друге пленарне, сьогодні третє пленарне. І сьогодні виставлятимуть на порядок денний обов'язково бюджет 2019 рік. Перерозподіл. В цьому перерозподілі понад 900 тисяч гривень є на оздоровлення наших дітей, щоб повністю виконати програму і оздоровити наших дітей. 337 дітей поїхали до табору «Маяк» у село Рибаківка на автобусах у супроводженні патрульної поліції. Правоохоронців задіють, аби дорога для дітей була безпечнішою, говорить речник патрульної поліції Віктор Кіреєв. На кожну колону виділяється по дві патрульні машини, які супроводжують дану колону. На сьогоднішній день у цих колонах від 8 до 10 дитячих автобусів, що привозять дітей, основним завданням патрульних є безпечне супроводження даних транспортних засобів до місця призначення, аби не по дорозі не сталося якихось пригод, надзвичайних подій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Виставка картин маріупольських художників-абстракціоністів відкрилась у Миколаївському будинку художників. Відвідувачка виставки Олена Карадиба ділиться. Найбільше сподобалась картина Сергія Бараніка «Знак круга номер 9». Говорить, це об'ємна робота. Тут можна знайти безліч образів. Ось кольорове рішення даної картини, яку написав заслужений художник Баранник Сергій Олексійович, «Знак кола номер 9». Ось у нього декілька серій таких картин. Ось нам показує ось це коло, як весь наш Всесвіт. Ця форма – одна з найбільш ідеальних взагалі в нашому Всесвіті. Ось цей синій колір – це колір неба. Ці червоні плямки, які тут є, і жовті кольори нашого Сонця. Ось ця зелень, яка тут представлена – це колір нашої зеленої планети. Тобто ми вже тут йдемо в філософію. На виставці представлено 40 картин. Кожна несе в собі філософський зміст, каже Дмитро Боляков, голова Миколаївської обласної спілки художників України. Дуже рідко в такому жанрі. Дуже рідко в такому жанрі абстрактного живопису, безпредметного живопису, яку дуже складно зрозуміти. Це підсвідомий живопис. Наш глядач мало підготовлений до такого живопису. Художники подорожують з картинами зі Сходу на Захід України власним коштом, розповідає Дмитро Боляков. У Миколаєві виставка триватиме до 15 липня. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві триває спартакіада представників засобів масової інформації. Сьогодні відбувся другий етап. Грали у настільний теніс. Беруть участь у спартакіаді представники друкованих, інтернет-видань, радіо та телебачення. Загалом зареєструвалось до участі у змаганнях 15 команд, кожні до 5 учасників, говорить організатор спартакіади Анатолій Білоножко. Що стосується змагань, то ми проводимо традиційно в спортзалі на майданчиках Національного університету кораблебудування, завкафедри Олександр Ясунський, ректор.
пан Трусляков надали нам можливість журналістам пограти в цьому залі. І зараз 8 команд заявилися на ці змагання. Турнір дуже цікавий. Ну, гадаю, що це для піднесення настрою і хорошої спортивної форми додасть ці змагання. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.